Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні у Тернополі третій день фестиваль «Бібліофест». Розпочнеться він о 10-й годині із репрезентації оновленої бібліоплатформи бібліотеки філії номер 5 для дітей «Бібліоленд. Країна фантазій. Читання та творчості». Виставка приватної колекції ляльок Наталії Бесараб, повідомила організаторка заходу Світлана Козелко. Ми відкриваємо цікавий, надзвичайно кольоровий, яскравий простір «Бібліоленд. Країна творчості, читання та майстерності». Це бібліотека «Настуса», бібліотека номер 5 для дітей. Ми працювали протягом 3 років над цим проектом, тому що ми робили косметичний ремонт. Всі меблі, які ви побачите, зроблені власноруч, тобто це не закуплені, це не фабричні. Там багато попрацювала наша Казаєва Тетяна Вікторовна, художник, вона розмалювала. І коли ми бачимо, як приходять задоволені дітки і дивляться, кажуть, вау, це я намальований, а стоїть коло нього товариш, каже, ні, в тебе кепка інша. То ми розуміємо, що дітям цікаво. Ми зробили цікаві пуфіки, меблі повинні рухатися. І там оці дрібненькі книжечки, коли вони собі можуть сісти і там пошукати, це дуже гарно. Також впродовж дня відбуватимуться заходи в бібліотеках міста – це презентації книг, зустрічі з письменниками, майстер-класи. Вчора під час другого дня фестивалю в Тернополі встановили рекорд України – найбільша та єдина колекція артбуків. Це мистецькі книжки ручної роботи, створені за допомогою різних технік виконання. Виготовляли їх працівники 12 місцевих бібліотек. Наразі колекція налічує 69 артбуків. Як це було, дивіться далі. Сертифікат про реєстрацію рекорду директорці Тернопільської бібліотечної системи Світлані Козелко вручив представник Національного реєстру рекордів Павло Горішевський. В Україні такої колекції артбуків дійсно немає, і тому Національний реєстр рекордів України зареєстрував рекорд найбільшої колекції артбуків – 69. Першу таку книжку бібліотекарі створили у 2011 році, каже Світлана Козелко. За її словами, артбук виготовляють в одному екземплярі. Демонструє один із них, який створили до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Ці артбуки допомагає мені створювати мій чоловік Андрій. Перший артбук, який ми створили і приурочили його до 200 років Тарасу Григоровичу Шевченку, він в вигляді кобзи. Адже всі, в принципі, твори Шевченка завжди виконувалися на кобзі. Це наш український народний інструмент. Отак вона відкривається. Вчора під час відкриття 9-го фестивалю «Бібліофест» в Українському домі «Перемога» бібліотекарі встановили рекорд Тернополя із найбільшої кількості артбуків. Його внесли до книги рекордів Тернополя. За словами керівниці прес-служби Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, це 41-й рекорд міста. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. «Бібліофест» – це триденний літературний фестиваль, під час якого у 12 бібліотеках міста проводять акції, виставки, майстер-класи та творчі зустрічі. Перший в Україні «Бібліофест» відбувся у Тернополі в 2011 році. Сьогодні з 10 до 12 години по вулиці Гетьмана Сагайдачного біля пам'ятника Івану Франку працівниками Тернопільського обласного центру громадського здоров'я проводять акцію «Серце для життя» до Всесвітнього дня серця, повідомляє речниця управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ірина Байдюк. Тернополяни зможуть виміряти артеріальний тиск, визначити масу тіла, проконсультуватись у лікарів-кардіологів. Всесвітній день серця проводять 29 вересня за ініціативою Всесвітньої федерації серця за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я з 2000 року. І на завершення випуску погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, місцями короткочасні дощі. Вітер північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Температура повітря в день від 15 до 17 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Такими були новини «Файного ранку». Наступний випуск дивіться уже о 8-й годині.